В новий рік із новими повноваженнями. З 1 січня реєстрацію нерухомого майна та фізичних осіб займатимуться державні та приватні нотаріуси. Кількість документів, які необхідно подавати для реєстрації, зменшилася. Крім того, скоротився і термін їх розгляду. Зараз він не перевищує 5 діб з початку подання документів. Надати їх можна і в електронному вигляді. І ще одне нововведення. З початку 2016 року громадяни України можуть реєструвати майно в будь-якому куточку України, незалежно від місця прописки. Проте у реєстрації майна можуть відмовити, зокрема в тих випадках, коли в поданих документах знаходять помилки. У нас було проведено навчання з 22 по 29 грудня, більше 100 нотаріусів пройшло стажування. І крім того, ще сьогодні і завтра будуть проходити навчання також, стажування нашими працівниками Головного територіального управління юстиціями нотаріусів. Це і державних нотаріусів, і приватних. Крім того, нами надається інформація, як підключатися до реєстрів, технічно це, як працювати в реєстрі і що саме потрібно для реєстрації. Ті самі повноваження, що робили реєстратори, додали нам. Тобто, якщо людина раніше приходила до державної реєстрації, до державного реєстратора, він це все реєстрував, тепер він з тим пакетом документів приходить до нас, приносити пакет документів, реєструємо, видаємо документи і, як кажуть, не створюємо черги, а це для людей в першу чергу буде спрощено.